Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна пам'ятна монета з серії «Духовні скарби України» під назвою «Україна-Білорусь. Духовна спадщина. Єрмологіон». Вийшла вона 15 грудня 2020 року. Але спочатку хочу сказати пару слів про друкармію. Це спілка ентузіастів, які об'єдналися, щоб за допомогою 3D-друку пришвидшити перемогу. Якщо у вас є 3D-принтер і бажання допомогти, приєднуйтесь. Тут буде QR-код та посилання. Навіть якщо у вас один простенький принтер, ви все одно можете допомогти і бути причетним до перемоги. Якщо не маєте можливості друкувати, можете задонатити на пластик. Більше пластику, більше хвостиків, більше відео від операторів дронів. Щодо монети. Присвячена вона спадщині давньої духовної пісенної традиції, яка панувала з кінця 16 століття на всій території українців та білорусів, нотованим збірникам різних жанрів літургійного співу – єрмологіонам. Єрмологіон – це перша нотована книга, в якій зібрані канонічні мелодії та ритмічні моделі, звідси його масове поширення як у церковній практиці, так і в навчальній. Єрмологіони складалися в монастирях, кафедральних соборах, парафіяльних церквах. Значна частина єрмологіонів рукописна, але на початку 18 століття стали видаватися друковані нотні єрмологіони. На аверсі монети вгорі розміщено стилізований напис «Україна», під яким зображено позолочену сторінку супральського єрмологіону 1598-1601 роки. Найдавнішого нотолінійного рукопису, джерела літургійної спадщини і музики Київської церкви. Він зберігається в Національній бібліотеці України імені В.І. Вернадського. Ліворуч від сторінки малий державний герб України, під яким рік карбування – 2020. Праворуч номінал монети – 20 гривень. На реверсі монети у центрі зображено об'ємні фігури хористів, які співають по нотах. Фрагмент ікони «Воздвиження чесного Христа з родиною Яна Собеського» 1670-1689 роки. Ця ікона зберігається в Національному музеї у Львові імені Андрія Шептицького. Вгорі розміщено стилізовані написи «Збірник церковних піснеспівів «Єрмологіон». Внизу зображені нотні рядки, а ось цей напис між нотами та хористами я так і не зміг прочитати. Мабуть, назва мелодії церковнослов'янською мовою. Гурт монети гладкий і має напис проби – срібло 925 та напис ваги – 62,2 грами і логотип монетного двору НБУ. Ця монета матова, без блиску, що надає відчуття, наче монета старовинна. Тираж монети всього 2500 штук, діаметр 50 мм, вага 62,2 грами, тобто 2 унції. Красива монета, ще б розшифрувати всі написи. Я не знайшов інформації про назви творів, які зображені на аверсі та реверсі. Якщо вам вдасться прочитати або ви знаєте, що це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Подивимось, що у нас тут в сертифікаті. Номер монети 81. З першої сотні монет, прикольно. Локальна позолота не менше 0,004 грама. В сертифікаті у нас короткий опис монети та її технічні характеристики українською та англійською мовами. Але які твори зображені на ній, на жаль, не написано. Хотілося б почути ці мелодії. Ось така цікава монета була у нас сьогодні на огляді. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.